7:45 на СТВ головні ранкові факти на цю годину. Американські протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» уже в Україні. Це підтвердив президент Петро Порошенко. Довгоочікувана зброя зміцнила українську боєздатність, наголосив глава держави. Водночас міністр оборони Степан Полторак заявив, що в розробку українська армія візьме «Джавеліни» уже 2 травня. Це дозволить створити потужний протитанковий резерв. Нагадаю, у березні США ухвалили продати Україні переносні протитанкові комплекси на суму 47 мільйонів доларів. Тепер це рішення повністю виконано. А на Донбасі вже добу діє операція об'єднаних сил. А це означає, що на територіях, де постійні обстріли, почав діяти особливий порядок. Військові отримують особливі повноваження, зокрема, зможуть використовувати зброю в разі потреби, затримувати осіб, перевіряти документи, оглядати громадян, їхні речі і транспорт. Окрім того, забороняти рух транспорту і пішоходів, а також користуватися для служби транспортом людей. Кінцеве завдання операції об'єднаних сил – звільнити тимчасово окуповані території від загарбників та захистити територіальну цілісність України від Росії. Нардеп Мустафа Наєм у лікарні з переламаною щелепою та струсом мозку. Його побили через конфлікт на дорозі. Ось це відео опублікувала «Українська правда». Сам нардеп написав: почали підрізати в районі Бесарабки, з хамством змиритися не зміг і перегородив дорогу кубику. Викликав поліцію та водіїв «Мерседеса». Фото виклав брат Наєма, викликали підмогу. В результаті з Наємом розправляло ще 4 чи 5 хуліганів. Мустафа не пов'язує інцидент з депутатською діяльністю, а от поліція взялася за справу жорстко. 3 підозрюваних затримали, нападника поки ні. Однак за хуліганство їм загрожують до 4 років тюрми. Новий виток напруження на Близькому Сході, цього разу між Ізраїлем та Іраном. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху оприлюднив докази того, що Тегеран продовжує таємно розробляти атомну бомбу, попри угоду із Заходом. Іранський міністр закордонних справ відповів, що це безпідставні звинувачення, і порівняв Нетаньяху із хлопчиком з відомої казки, який кричав «Вовки», коли їх не було. В ЄС відреагували стримано, заявили, що спершу мають проаналізувати матеріали, представлені главою ізраїльського уряду. Євросоюз готується запровадити санкції проти 5 осіб, відповідальних за організацію незаконних виборів російського президента в Криму. Про це повідомляють журналісти, які працюють у Брюсселі. Імена 5 людей, чиї активи заморозять, поки не називають. Вони поповнять вже наявний санкційний список ЄС, в якому нині 150 імен і 38 назв організацій. Нові обмеження ще мають схвалити всі країни-учасників Євросоюзу. І далі інформація для водіїв. У Києві починається ремонт Шулявського мосту. Від сьогодні вже він триватиме майже 1,5 року. Змінюється схема руху транспорту у столиці. МВС на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці нагадує нові маршрути. Там їх можна переглянути детальніше. Але загалом рух у бік Караваєвих дач відбуватиметься по вулицях Антона Цедика, Нестерова, Гарматній, Виборській. У зворотній бік до вулиці Олени Теліги зберігається виїзд на проспект Перемоги. Вулиця Антона Цедика стане односторонньою. Аби врегулювати рух, встановлять додаткові 3 світлофори, перенесуть мережу руху тролейбусів. Окрім того, з радіусу проведення ремонту приберуть усі кіоски. Компанія Lexus вперше за 30-річну історію моделі IS зробила її глобальною. Машини 7-го покоління будуть продавати по всьому світу, зокрема і в Європі. Передньоприводні розкішні седани збудовані на новій платформі. 7-ма генерація нового Lexus отримала нову підвіску і стала трішки нижчою і ширшою. Це має покращити ходові якості машини. Салон виконали в традиційній для бренду формі з використанням якісних матеріалів та сучасного обладнання. Зі старту продажу авто отримає 3 бензинові двигуни, найпотужніший з яких на 3,5 літри видаватиме 300 коней. І лише для Європи передбачені гібриди Lexus IS 300H споживатиме 5 літрів на 100 кілометрів. Продажі Lexus запланував на осінь за ціною від 37 тисяч доларів. І далі на СТВ спортивні факти, а ми зустрінемось о 8:45. Хорошого початку дня. Доброго ранку!
ранку. Сьогодні визначиться перший учасник київського фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Мадридський Реал після виїзної перемоги над Баварією 2-1 спробує втримати перевагу і втретє поспіль вийти до фіналу найпрестижнішого Єврокубка. А ось Баварії потрібно продемонструвати щось більше, ніж славнозвісний німецький характер. Поразка в Мюнхені перервала феноменальну переможну серію в Єврокубках Юпа Хайнкеса. Однак найбільше німецького фахівця засмутили травми Робена та Боатенга. Раніше до кінця сезону вилетів ще один ключовий гравець Баварії – Відаль. Та баварці обіцяють зробити висновки і після поразки, і вигризти місце у фіналі. У Зідана серйозна кадрова втрата захисник Карвахаль. Також навряд чи встигнуть відновитися Начо та Іско. Але все це не позбавляє француза рішучості. У фіналі Ліги чемпіонів на київському НСК «Олімпійський» Реал виведе не лише перемога з будь-яким рахунком, а й нічия та навіть поразка 0-1. Тому футбольні фахівці майже не вірять у перемогу Баварії на Сантьяго Бернабеу з потрібним рахунком. А от ймовірність того, що мадридці вийдуть у фінал, аж 78%. Спонсор передачі «Перематч». Грають вони, виграєте ви. Дивитися фінал Ліги чемпіонів по телевізору будуть фанати Барселони, але цього вікенду їх це зовсім не турбувало. Каталонці 25 раз в історії стали чемпіонами Іспанії. У неділю хет-трик Месі допоміг Барсі обіграти Депортіво 4-2, і клуб Дениса Бойка взагалі вилетів з елітного дивізіону. А от команда Вальверде святкує. Напередодні в центрі Барселони яблуку було ніде впасти. Всі чекали на появи героїв, на честь яких влаштували грандіозний парад. Блаугранис проїхали вулицями міста у відкритому автобусі. Найбільше уваги до Месі він забив уже 32 м'ячі в Ла Лізі. До того ж допоміг здобути черговий трофей. Сьомий титул чемпіона Іспанії за останні 10 років та ще й Кубок Короля. Дедалі менше інтриги в чемпіонаті України. Цього туру визначилися ще дві команди, які наступного року точно зіграють у Єврокубках. Ворскла та Зоря гарантували собі місця в кваліфікації Ліги Європи УЄФА. Нині команди з Полтави та Луганська, третя та четверта відповідно, і ні за яких умов не опустяться нижче прохідного п'ятого місця. А от на останню путівку в Європу два претенденти. Маріуполь має ще три тури, щоб вберегти свої позиції від зазіхань Вереса. Також інтрига на горі турнірки. Шахтар і Динамо розділяють всього 3 очки, а на 19 травня запланована очна зустріч суперників. Особистий рекорд у світовому рейтингу встановила Марта Костюк, 15-річна українка, в оновленому списку тенісисток-професіоналок 134-та. Без змін тиждень минув для Еліни Світоліної, вона четверта на планеті. Немає українців на тенісному турнірі в Ештурілі, призовий фонд якого півмільйона євро. Лідери посіву стартове коло пропускають, а непростою була дорога до другого раунду для Франсіса Тіафоє. 20-річний американець, який нині 64-й на планеті, на силу подужав земляка Теніса Сангріна. Суперники обмінялися перемогами перших двох серій. А в заключному Тіафоє був на порозі провалу. Якимось дивом він все ж відіграв три матчболи Сангріна і вирвав перемогу 3-6, 7-6 та 7-6. Наступний суперник Тіафоє – четвертий стійний Жиль Мюллер з Люксембурга. Козаки-характерники. Хто вони? Справжні маги чи вигадані герої українського епосу? Розкажуть журналісти ранку у Великому місті. Дочекайтеся.